У нас скоро 1 вересня. В країні, на жаль, триває війна до сих пір. І зараз основна задача влади на всіх рівнях – забезпечити початок навчального процесу при дотриманні принципу безпеки і дотримання принципу якості освіти. Зараз під час війни всі в нас об'єднані максимально, Верховна Рада і виконавча рада, влада на місцях. Ми всі працюємо разом для того, щоб забезпечити нашим дітям, де б вони не знаходилися, або за кордоном, або якщо вони внутрішньо переміщені, або якщо вони знаходяться на місцях, доступ до освіти, до дошкільної освіти, до вищої, до професійно-технічної. Або в офлайн-режимі, або в дистанційній формі. І ось сьогодні ми з візитом перебуваємо в Полтавській області. Ми сьогодні розбирали ситуацію про те, які проблеми конкретно є, на яку форму навчання більш готова сьогодні Полтавська область, що потрібно зробити, яка потрібна допомога від центральної влади, місцевій владі для того, щоб з 1 вересня наші діти отримали можливість навчатися офлайн. Ті, хто мають таке бажання, ті, хто мають бажання навчатися дистанційно, теж повинні таку можливість отримати. От над цим ми сьогодні і працюємо. Дійсно, обговорювали проблемне питання 590-ї постанови. І в нас вже є інформація, що найближчим часом будуть внесені зміни в цю постанову, тому що дійсно на сьогодні місцева влада має можливість, що стосується підготовки бомбосховищ і простих укриттів, робити поточні ремонти. Але в більшості випадків там потрібен капітальний ремонт, і місцева влада повинна мати можливість ці кошти витрачати. Зараз от над цим працюємо разом, тому що найближчими днями це питання вже буде вирішено. Головне, що ми сьогодні побачили, поспілкувавшися з губернатором, поспілкувавшися з керівником вищих закладів вищої освіти, департаменту освіти в області. Ми розуміємо, що активно область готується до навчального процесу. Є розуміння того, головне, ось про що ми говорили сьогодні, що ми повинні забезпечити всім нашим дітям доступ до освіти. Не можемо ми говорити, що, наприклад, у нас буде тільки офлайн або тільки онлайн. Да, там, якщо буде така безпекова ситуація, що можна буде розпочинати офлайн навчання. Якщо буде підготовлені бомбосховища, що зараз в області відбувається, то потрібно дітям надати можливість, кому необхідний офлайн, будь ласка, безпечний офлайн, кому необхідна дистанційка, вони повинні отримати доступ до дистанційної форми навчання. От якщо ми це зробимо до 1 вересня, то таким чином ми збережемо, тобто ми надамо можливість всім дітям навчатися, і ті діти, які знаходяться зараз, на жаль, за кордоном або внутрішньо переміщені, ми таким чином збережемо їх для того, щоб вони не пішли навчатися за кордон і не поїхали з України і не втратили з нею зв'язок.